На вулиці Харківській патрульні зупинили водія автомобіля Volkswagen за порушення правил комендантської години. Жінка, яка була за кермом, була помітно нетвереза. За кермом знаходилась 31-річна жінка, яка мала явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який вона пройшла на місці зупинки за допомогою алкотесту, зафіксував позитивний результат та склав 1,73 проміла алкоголю. Вміст алкоголю в крові водійки перевищував допустиму норму у 9 разів. Від керування транспортним засобом жінку відсторонили.